Мої вітання! Білкін, канал Мойо, глядачі, все стандартно. Тема огляду на сьогодні також стандартна. Це прилади, точніше прилад, які допомагають нам фактично виживати в умовах повномасштабного вторгнення держави-агресора. Ви, сподіваюсь, вже побачили наш огляд новинок від компанії 2E. Якщо ні, он десь тут, будь ласка, натисніть і подивіться. А сьогодні ми вирішили більш уважно придивитися до однієї з портативних зарядних станцій з того огляду. А саме до моделі 2E OPS 300 на 300 Вт відповідно. Ємність батареї 288 Вт-годин. Тобто при навантаженні у 280 Вт заряду вистачить на приблизно одну годину. Від цього і потрібно виходити. Якщо ви плануєте заживити від неї, наприклад, газовий котел, то ну, це не той випадок. Або взагалі він не потягне, або пропрацює дуже недовго. Я б розглядав такий варіант для екстреного живлення модему, роутеру, для ноутбуку, для аварійного освітлення, наприклад, для заряджання будь-яких гаджетів, які живляться від USB. Я особисто планую, тобто маю на меті протестувати реальний час заряджання цієї станції від нуля до 100%, під'єднати, наприклад, мобільну студію для запису голосу, тобто для звукозапису, ноутбук та, наприклад, PlayStation і телевізор. Тобто фронт робіт дуже простий і зрозумілий, тому просто зараз вирушаємо виконувати. Зарядки забери. Вибачте. Ну що ж, друзі, починаю домашню роботу. Ось наша станція, вмикаємо і бачимо, що 0%. Повністю розряджена. Є рідний блок живлення, блок заряджання, вихід 15 вольт, 4 ампери, тобто 60 ватт. Вмикаємо його, наше гніздечко. І що у нас пішло? У нас пішло заряджання. Зараз у нас, давайте подивимось, 22 години 37 хвилин. Я думаю, що я буду ставити собі будильника на всю ніч, щоб ви бачили, скільки у відсотках буде заряджання тривати. Окей, до наступного включення. Так, 10% ми зарядили за 23.07, тобто за півгодини на 10% батарейка зарядилась. Дивимось далі. Так, 0 годин 50 хвилин, 36%. От і рахуйте. Далі буду також спостерігати. Згадайте, що я проспав. І це можна було передбачити. Що ж, продовжимо наші тести. Як ви помітили, да, я не до кінця дозняв, як заряджається станція, бо, на жаль, вночі також у мене вимикали світло і коректно підрахувати, тобто там точно заміряти час заряджання в мене не вийшло. В середньому час заряджання від 0 до 100% 4,5 години. Але якщо використовувати додатково порт USB-C одночасно з зарядним портом для заряджання DC, то можна скоротити час заряджання майже вдвічі. 100% вона заряджена. Вже на даний момент я під'єднав камеру до USB роз'єму. А також, що я зараз хочу зробити? Я зараз хочу протестувати, чи зможе вона заживити одночасно комп'ютер MacBook Pro, звукову карту і преамп, тобто передпосилювач, посилювач для мікрофону. Таким чином змоделюємо, точніше навіть не змоделюємо, тому що у мене зараз дійсно світла немає, вимкнули о 9.30, зараз 10.30, і ну, я думаю, що найближчі 3-4 години світла у мене не буде. Тож, під'єднуємо. А, ну і ще хочу зарядити телефон. Тобто, підключаю свій телефон. Заряджання пішло. Далі, даю 220. Під'єдную і вмикаю AC. Втискаю. Так. Зараз вже має бути електрика. Так, є, запрацювала. Запрацював посилювач, запрацювала звукова карта, ноутбук. Ноутбук я буду під'єднувати не через блок живлення самого ноутбуку, а напряму від
роз'єму Type-C. Ну, от ви почули характерний звук. Так, ноут підключено, заряджається, посилювач працює, звукова карта працює, камера також заживлена, нагадаю, від цієї станції, і зараз заряджається телефон. Так, є зарядка. Ну і спробуємо щось записати, наприклад, якийсь звичайний простий текст, який ви вже десь могли чути. Ну що, поїхали? Мойо! Найрозумніший робот-пилосос Ровенда Експлорер тепер за суперціною! Ваш будинок завжди буде чистим бездоганно! Мойо! Українська мережа надійної техніки! Працює, зараз перевіримо. Мойо! Українська мережа надійної техніки! Так, тест пройдено. Зараз за ці... Скільки це? Ну, менше 10 хвилин. У нас зараз 96% навантаження. Точніше, залишилося батареї. Хочу звернути увагу, що на даний момент він навіть не увімкнув вентилятор охолодження, тобто йому цієї навантаження цього, ну, тобто, не забагато. У будь-якому разі рахуйте самі, що написано на блоках живлення. Тобто, наприклад, у мене там звукова карта, здається, 15 Вт. Цей передпосилювач також 16 або 15 Вт, тут 60 Вт і тут, ну, скільки там телефон тягне, да? Тому самі рахуйте, будь ласка, навантаження. Але у будь-якому разі, ще раз нагадаю, що це не для того, щоб там пилососити або пральну машинку включати, а для того, щоб от вирішити свої такі робочі моменти. Далі у нас залишається ще один тест. Я підключу телевізор і PlayStation 5 для того, щоб, ну, наприклад, не знаю, просто провести якийсь час, відключитися від новин на декілька, сподіваюсь, годин. Поїхали далі. Наша станція зараз, вимкнемо, заряджена на 84%. Даємо 220 вольт. Вмикаємо, затискаємо кнопочку AC. Навіть бачимо 230. Так, зараз має... Так, увімкнувся телевізор. Вмикаємо нашу PlayStation. Але хочу звернути вашу увагу. Рахуйте навантаження. Тобто зараз вона буде працювати і вже, до речі, працює. Якщо чуєте... Запрацював вентилятор охолодження, тобто вона зараз працює на максимумі своїх можливостей, тому що тут 300 Вт на виході, а у нас, ви бачите, неправильно була виключена PlayStation, тому... Тобто PlayStation це 200 Вт, телевізор трошки більше 100 Вт може давати, тобто ми зараз працюємо реально на максимумі, але в будь-якому разі увімкнулося все. Пише, що немає мережі, так, дійсно, я не під'єднував сюди наші модеми. У будь-якому разі ще раз зверну увагу, ця станція не для того, щоб навантажити все, що вдома є. Це для того, щоб перечекати, не знаю, зарядити ноутбук, підключити дійсно модем, Wi-Fi роутер і так, бути на зв'язку, так би мовити. Або там освітлення і ще щось. Зараз ми даємо, тобто воно працює, але я думаю, що довго ми не будемо її навантажувати, тому що це не є правильно. Так, джойстик показує, що розрядився. Ну, у будь-якому разі ви бачите, так? Да, вам там видно на телевізорі, що тут відбувається, да? Пограти, я думаю, що не вийде, тому що немає мережі, дійсно. Немає в мене таких ігор, щоб можна було грати без мережі, здається. Ось такі тести. Тобто ми побачили, що заряджається вона приблизно в районі 5-6 годин, повністю від 0 до 100. Вона живить невеличкі, так би мовити, прилади. Ми перевірили мобільну студію, тобто все працює, ноутбук, передпосилювач і так далі, і так далі. І ось, будь ласка, така історія також працює. Тому на цьому буду закінчувати, повертаємося до студії. Ну що ж, я сподіваюся, я відповів на питання, які вас цікавили. Якщо питання залишились, будь ласка, пишіть у коментарях до цього відео. Із задоволенням відповім, ну, принаймні, все, що знаю. З вами був Білкін і зарядна станція від 2E OPS-300. Посилання на неї обов'язково буде під цим відео. Не забудьте, увага, не забудьте після перегляду цього відео задонатити на ЗСУ. Це теж обов'язково наближає нашу перемогу. Слава Україні! Цілую плечі і до зустрічі. Щасливо!